Доброго дня, шановні друзі. Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Свого часу, це 10-11 роки, вертолітний майданчик Януковича став однією з таких символічних корупційних афер в місті Києві, однією з таких записних випадків нищення київського ландшафту ради корупційних інтересів окремих членів оточення біглого президента. На жаль, навіть побіжний аналіз, котрим ми займалися останні декілька тижнів, як народні депутати в рамках МФО «За Київ», дав нам інформацію, що, на жаль, цей символ продовжує жити своїм життям, саме корупційним життям, там продовжуються працювати корупційні схеми, і таким чином ця проблема нікуди не зникла, а навпаки перетворилася в більшу проблему. На сьогодні я хотів би надати слово представникам громадськості, в тому числі архітектурний і волонтерський, для того, щоб ми всі зрозуміли, наскільки важливим дія держави з приводу цього об'єкту, наскільки ми багато потребуємо дій від Генеральної прокуратури України, судів та інших інституцій, для того, щоб там встановити державний інтерес. Прошу, будь ласка, пан Георгій. Доброго дня. Архітектор Духовичний, віце-президент Спілки архітекторів України національної. Ми розглядали питання, чи може бути яким чином збережено деякий час це уособлення беззаконня та нехтування всім чинним законодавством міжнародного українського права. Спільно з волонтерськими об'єднаннями, об'єднанням Труханівська Січ, спілка архітекторів підписала меморандум, щоб створено мережі реабілітаційних центрів по відновленню для нормального життя військових учасників війни з Росією. Тому ми вважаємо, що єдина можливість зберегти на деякий час цю мерзоту, яка зараз стоїть на заповідних землях, це віддати її терміново під реорганізацію, під реабілітаційний центр, який повинен працювати до кінця війни, і ще деякий час для відновлення реабілітаційних робіт. Це єдина можливість оправдати існування цього на цьому місці. Дякую. Доброго дня, Олена Іванова, Труханівська Січ. Я хочу сказати, що разом з Національною спілкою архітекторів, з народними депутатами, з Генеральним штабом Міністерства оборони, з військовим інститутом Київського національного університету імені Шевченка та департаментом освіти Міністерства оборони ми розробляємо проєкт реабілітації сімей та військовослужбовців. І будемо робити це як практичні кроки по збереженню історії, по підтримці людей. І ми хочемо сказати, що якщо говорять, що армія нічого не робить, це неправда. Проекти розробляються, це роблять спеціалісти, але потрібен час для того, щоб це мало професійне і реальне впровадження. Тому ми закликаємо всіх, хто має якусь ідею об'єднуватись навколо практичних дій саме з підтримкою наших військових, які зараз захищають нашу Україну. Дякую. Я представник управління психологічного забезпечення, полковник Спицький Юрій Миколаївич. Хочу підтвердити ті слова, що ми використовуємо матеріально-технічну базу вже існуючих архітектурних споруд та об'єктів для того, щоб мати дієві та ефективно діючі центри психологічної реабілітації. Програми психологічної реабілітації виконуються, йдемо від простого до складного, і тому, скажімо так, це вартісні проєкти, а використання об'єктів, які вже готові, вони їх дешевлюють. Дякую за увагу.